Чорний Адам. Що тобі дали твої сили? Крім болю нічого. Я був рабом, доки не вмер. А потім переродився Богом. Мій син віддав життя, щоб мене врятувати. Відкрити вогонь! Мене більше не поставлять на коліна. У цьому світі є герої. І є лиходії. Герої не вбивають людей. Я вбиваю. У видінні я бачив майбутнє. Ти маєш два шляхи. Ти можеш бути руйнівником світу. Або його рятівником. Це вирішувати тобі. Позаду! Він ракету зловив? Так, зловив.